Журналістку 9 каналу зв'язали морським вузлом та зачинили в купе потяга просто в центрі міста. Дніпровський музей ретро-автомобілів підготував три нові інтерактивні експозиції, які присвячені трьом професійним святам – Дню залізничника, Юнги та Шинника. Кожен відвідувач зможе навчитися ремонтувати камеру від колеса, забивати та демонтувати залізничні костилі, а також правильно пришвартовувати яхту. Стенди працюватимуть близько місяця. Детальніше про експозиції – Аліна Елєфтєрова. До грудня в музеї машини часу на відвідувачів чекатимуть залізничні костилі, ціла гора шин, юніорська яхта та купейний вагон. Експозиції присвятили одразу трьом професійним святам – Дню Шинника, Дню Залізничника та Дню Юнги. Кожна експозиція інтерактивна. Її куратор розкаже трохи про історію свята і проведе декілька майстер-класів. Станція машини времени, слухаємо вас. Будут ли выдавать постельное белье? Ну, вы знаете, вот про это мы не подумали, но чай в подстаканниках есть. И при входе, если вы видели, то стоит замечательный компостер 60-го года, то есть мы компостируем билеты именно тем аутентичным компостером. Окрім вагону, до Дня залізничника в музеї з'явився новий експонат – дрезина. Колій для неї всередині не передбачено, але директор машин часу Михайло Прутніков каже, що в майбутньому на ній все ж можна буде проїхатись. Тим, кому більше до душі морський та річковий транспорт, викладачі дитячої флотилії навчать правильно швартувати яхту та в'язати спеціальні вузли. Древньогрецька міфологія – це вузол Гераклів. Гераклів, коли льва. Победил в одном из подвигов, он так лапы связал. Также по одной из легенд можно вот так вот его завязать. Это Гордеев узел, который Александр Македонский разрубил. Шинників увагою також не оминули. Дорослим куратор експозиції нагадає, як правильно піклуватись про колеса автівки, а дітей навчать ремонтувати камери велосипедів. Когда приходят дети, мы объяснили им, как ремонтировать хотя бы камеры на велосипеде, на той вещи, ну, которая у них постоянно эксплуатируется. Может быть, после этого у них появится интерес к чему-то большему узнать, как сделать колесо. Інтерактивні експозиції у музеї будуть працювати ще місяць. Тож кожен, хто полюбляє романтику купейних вагонів, запах резини та морську справу, може туди завітати. Аліна Елєфтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.